Вітаю вас, це програма «Громадське приймання». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Місяць тому призначено нового керівника Рівненської обласної державної адміністрації. Ним став Олексій Муляренко. Традиційно, прийшовши на посаду, голови змінюють свій апарат, проводять ротації, призначають нових заступників. Цього разу пан Муляренко відступив від традиції, практично залишився працювати із фахівцями, котрих призначив його попередник. Сергій Мініч, радник голови обласної державної адміністрації, власне цю посаду він обіймав при керівництві Віталія Чугуннікова. Про особливості роботи радника ВОДА і не тільки ми говоритимо впродовж усієї програми. Вітаю вас. Вітаю. Наш ефір триває, і додзвонитися до нас можна за телефоном 23-00-16. Якщо вас зацікавила тема нашої розмови, долучайтесь. Пане Сергію, перше таке запитання. Скажіть, будь ласка, як нині вам працюється з новим головою, і чи відрізняється стиль роботи Віталія Чугунникова від Олексія Муляренка? Їх важко порівнювати, і Віталій Семенович Чугунніков, і Олексій Віталійович Муляренко, вони, хоча це люди однієї команди, чому, власне, і я залишився працювати на посаді, тому що, в принципі, з цими людьми я пройшов досить тривалий час. Це люди однієї команди, але вони достатньо різні в стилі керування, в підходах до вирішення тієї чи іншої проблеми. Власне, Олексій, він більше, скажімо, спускається в деталі. Більше вивчає Віталій Семенович, більш стратегічні підходи до стратегічного вирішення проблем. Але разом з тим, що один, що другий, вони опікуються проблемами області, цікавляться життям області. І скажу відверто, що Віталій Семенович, не дивлячись на те, що пішов з посади, він все одно залишається таким своєрідним опікуном області, тому що в нього завдяки його роботі в Верховній Раді залишились зв'язки, і тому він намагається допомагати Олексію на посаді. Якщо мені не зраджує пам'ять, пане Сергію, то, власне, до вас посаду радника голови ОДА не очолював ніхто. Або якщо вона навіть була, то ця людина була, власне, не настільки публічною, якою є ви. Тобто ви перший, хто удостоївся такої посади? До вас були радники? Насправді радників у голови є чимало, але зазвичай вони відповідають за конкретні якісь певні напрямки, і вони радять голові ті чи інші кроки, і вже їх озвучує голова. Однак, знову ж таки, традиція склалась за попереднього голови, що оскільки Віталій Семенович не був публічним, то досить часто доводилось коментувати мені якісь певні речі. Власне, ми цю традицію вирішили зберегти, оскільки дуже важливо, щоб влада пояснювала громадянам ті чи інші свої кроки. Ми живемо в такий час, що досить часто доводиться приймати непопулярні рішення. І чим більше людей буде пояснювати людям, іти до людей і говорити, для чого ми робимо, тим краще, тим зрозуміліше буде влада, і тим, я сподіваюся, люди будуть більше розуміти, що, для чого це робиться. Скажіть, будь ласка, а що входить саме в ваші обов'язки як радника? Я як радник опікуюся взаємодією з громадськістю в максимально широкому розумінні цього слова. Тобто це і засоби масової інформації, і громадські організації. Це і, власне, спілкування з самими людьми, які до нас приходять. От, в нас є відділ звернень громадян, який мені так само надає інформацію, і ми аналізуємо цю інформацію і намагаємось визначити ті гарячі точки, на які варто звернути увагу в першу чергу, а які можна там пізніше розглядати. Ось так само наразі я опікуюсь питаннями повернення довіри громадян нашої області до влади як такої, як до інституції, тому що за тривалий час цей орган був достатньо дискредитований. Сьогодні, коли ми говоримо про владу, то всі розуміють, що це там корупційна ще якась, так? От якраз моя задача — це змінити цю думку, показати, що влада може бути відкритою, публічною, доступною, зрозумілою людям. І, власне, над цим і працюю. Я сподіваюся, що скоро Олексій Муляренко завітає до нас у студію. На жаль, ще жодні засоби масової інформації не удостоїлись такої честі, хіба що деякі коментарі. Я думаю, що наші глядачі хотіли б з ним познайомитись, але раз ви сьогодні його представник і ви тут в студії, скажіть, будь ласка, які пріоритетні завдання сьогодні перед собою ставить новопризначений голова адміністрації? Сьогодні, ви знаєте, сьогодні ще тяжко казати про якісь глобальні пріоритетні завдання, тому що Олексій ще під час свого представлення говорив про те, що він хоче об'їхати кожен район, поспілкуватися не лише з посадовцями району, але й поспілкуватися з людьми, які мешкають в цьому районі, провести зустрічі з ними. І вже після того можна буде викристалізувати певні стратегічні рішення. Але, до речі, буквально на цьому тижні була поїздка в Рівненський район, де голова
голова, спілкувався з переселенцями, мешканцями Донецької і Луганської області, які тимчасово проживають в нас. І от, власне, після цієї зустрічі виникла ідея звернутися до Міністерства освіти з тим, щоб забрати практично зруйнований гуртожиток в Клевані і облаштувати там місце проживання переселенців. І от, власне, після того, як буде відбудеться відвідане району, районів можна буде говорити про якусь стратегію. Звичайно, що якісь тактичні, стратегічні рішення вже є. Це, зокрема, пріоритет на розвиток туризму. Наша область може бути перлиною України якраз в цьому напрямку, тому що в нас все-таки є що показати, є чим привернути увагу. Це і зелений туризм, це і замки, які в нас ще все-таки збережені. Тому я сподіваюся, що ця галузь буде розвиватися. Так само це і питання залучення інвестицій. Рівненська область унікальна тим, що ми цікаві інвесторам в будь-якій галузі. У нас немає от вузького направлення, наприклад, якщо ми говоримо там про Запоріжжя, то це металургія там, так? А в нас це може бути як ліс, так і металургія. Тому що в нас більш-менш можна будувати підприємства, які користуються тою чи іншою сировиною. Але, знову ж таки, це все буде видно тільки після відвідинку. Власне, цього запитання я в своєму плані не назначила, але от воно в мене виникло спонтанно, коли я зараз почула вашу відповідь на моє запитання. Ви знаєте, ви кажете, що голова вже місяць на посаді, так? За цей час він трошечки ознайомився з областю. Скажіть, будь ласка, чи не шкідливо це для нашої області, для її розвитку, розумієте, для стабільності, те, що так часто змінюються голови обласної державної адміністрації? Зрозуміло, що частий плин керівників не йде на користь, тому що поки голова зрозуміє механізми роботи, особливо, якщо давайте не забувати, що у нас і попередники, і нинішні голова, вони люди, які не були довгий час на посадах. Тобто це люди, які прийшли з бізнесу, і там максимальний досвід це у Олексія рік чи менше року на посаді секретаря ради. До цього він взагалі не стикався з державними механізмами. Тому, звичайно, що така часта зміна, вона шкідлива, тому що голова має вспіть і вникнути, і ще щось зробити. Але разом з тим я хотів відмітити, що і нинішній голова ОДА, і його попередник – це люди однієї команди. І тут не можна казати, що це от якийсь різкий скачок. В принципі, Олексій працював на посаді радника, який опікувався залученням інвестицій при Віталію Чугунніку. Тобто тут логічно. Тут абсолютно логічна зміна. Тут логічний ланцюжок з'єднався, і тут приблизно такої шкоди ніякої не буде. Абсолютно, так. Шкоди немає. Навпаки, я думаю, що підсилилось, тому що досвід, який Олексій набув, будучи секретарем, він піде на користь області. Ви дуже багато щойно змалювали аспектів, які і планів, до яких має долучитися голова обласної ОДА. Але ви знаєте, звичайно, і проблема переселенців, і проблема інвестицій, вона на слуху у краян. Але, по-моєму, сьогодні всі активно обговорюють те, що робиться у нас на Поліссі. Справа кричуща, з бурштинокупачами. Віталій Чугунніков навіть намагався колись втрутитись таким чином, щоб запросити Нацгвардію на терени Полісся. Але, як то кажеться, віз і нині там, досі купають бурштин, досі поліція не може вплинути, влада не може вплинути. Що думає з цього приводу радник голови державної адміністрації і сам голова адміністрації? Власне, одне із запитань, яке перше, напевно, що поставили нову призначеному голові ОДА, це те, що, власне, а що ж буде з бурштином? І тут у нас немає інших варіантів, ніж узаконення і легалізація цього процесу. Зрозуміло, на даний час, здається, три є закони в Верховній Раді зареєстровані варіантів узаконення цього процесу. Але який би не був варіант, його потрібно приймати, його потрібно ухвалювати для того, щоб вибудувати чесні, прозорі, зрозумілі правила гри в цьому бізнесі. Разом з тим, я би не був такий категоричний щодо того, що залучення Нацгвардії і робота поліції не дає своїх результатів. З приходом нового голови Нацполіції в Рівненську область, пана Князєва, все ж таки спад пішов видобутку, нелегального видобутку. Все-таки він намагається навести лад. Звичайно, що це не є міра, це не є панацея від цього явища. Нам потрібен закон. Разом з тим, ще одна проблема нелегального видобутку – це екологічна. І вона вже практично криза у нас екологічна, катастрофа. І в цьому напрямку якраз ми наразі плануємо звернутися до Кабінету міністрів, якщо буде точно вже проєкт рішення Кабінету міністрів направлений в Кабмін, для того, щоб
власне, була видана постанова Кабінету міністрів, яка б дозволила на зруйнованих землях ці землі віддавати для державних підприємств для проведення рекультивації. Таким чином, ми, принаймні, державні підприємства зможуть хоча б хоч трошки вирівняти ситуацію з руйнацією земель. Тому що в нас, ну, насправді дуже великий об'єм таких. Користуючись нагодою, хотілося б мені торкнутися теми екологів наших. От якщо просто неважко, можливо, зараз ви не володієте прізвищами, хто може прокоментувати, тому що наш канал неодноразово стикався з тим, що коли ми готуємо матеріали на екологічну тематику і саме пов'язано із видобутком бурштину, ніхто не береться коментувати. Хтось при обласній державній адміністрації може коментувати дану тему, дану проблему? У нас є департамент екології. Управління екології, яке, власне, опікується в тому числі і питаннями ситуації з бурштином. Тому, будь ласка, звертайтесь, якщо, наприклад, в управління екології якимсь чином не реагують, то, будь ласка, можете звертатися в прес-службу. Прес-служба готова вам допомогти. Ми завжди 24 години на добу, мій телефон точно не вимикається, так само і працівників прес-служби, тому будь-який час ми готові вам допомогти для того, щоб ви отримали якийсь певний результат, ну, певний коментар. Хотів би ще раз повторитись. Для нас дуже важливо, щоб люди розуміли те, що робить влада. А для цього нам потрібна співпраця журналістів, громадськості, ну і, власне, органів влади. Ну, боремося за те. Власне, Сергію, ви неодноразово доводили свою публічність, робили офіційні заяви, їх активно підхоплювали місцеві засоби масової інформації, друковані, телевізійні ЗМІ. І ось у Рівновечірньому була надрукована ваша заява щодо того, що бурштином на Полісі активно цікавиться Олег Ляшко, його партія, відповідно, не побоюся цього слова, кришують. Ви, власне, це сказали у своїй офіційній заяві. Нині ви підтримуєте цієї позиції, чи ви вже змінили її? Я вам більше скажу, на сьогоднішній день я ще раз переконуюсь в тому, що саме ці політики намагаються очолити нелегальний видобуток. Ви зверніть увагу, їхня істерія з приводу так званої бурштинової мафії і керівництва ОДА, причетності керівництва ОДА до бурштинової мафії, виникла після того, коли тодішній голова ОДА Віталій Чугунніков звернувся до Арсена Авакова з тим, щоб ввели Нацгвардію на північний район для того, щоб навести лад. До того ніхто чомусь не піднімав питання кришування, не кришування. Мало того, давайте подивимося склад депутатів обласної ради від радикальної партії. Там є депутат Васильєв, якого, ну, напевно, тільки на сьогоднішній день всі знають, і він сам в коментарі для журналістів заявляє про те, що він нелегальний копач бурштину. Тому, мало того, коли ми піднімаємо питання видачі земель, дачі дозволу на розробку розробку земель для державного підприємства, я акцентую увагу, державного, тобто не приватного, яке там, а саме державне підприємство, то чомусь радикальна партія виступає проти цього, влобіюючи тим самим закриття цієї теми, щоб туди на територію північних районів, де здійснюється легальний видобуток бурштину, не заходили легальні підприємства, які платять податки, які можуть контролювати, які створюють конкуренцію для нелегальних копачів. Тому я вважаю, що сам радикальна партія на чолі з Олегом Ляшком зацікавлені в тому, щоб ця тема не була піднята, не була вирішена, і щоб це залишалося в тіні. Сергію, вашу заяву цитують дуже багатьох засобах масової інформації. А як ви гадаєте, вище керівництво, я маю на увазі Київ, я навіть маю на увазі самого президента, чи знають вони про те, що тут у нас відбувається? Не тільки знають. Президент на одній з нарад дав доручення спробувати знайти шляхи вирішення даного питання. І я скажу, що після цього доручення була створена спеціальна рішенням Ради Національної, ну, обласної ради безпеки, було прийнято рішення створити такі рейдові загони, які б відловлювали скупчиків бурштину і так само копачів бурштину. І воно давало якийсь певний результат. Але все одно стратегічного вирішення цього питання ми не отримаємо. Тому що потрібен закон, потрібно нормальні правила гри для гравців цього ринку.
Власне, наступне моє питання буде напряму пов'язане з попереднім. Олег Ляшко, він колотить карти не тільки там на Полісі, але і в нас в обласній раді. Зокрема, зараз у нас двовладдя, тому що відбувся суд в Житомирі, за яким нібито не скасовано процедуру обрання Корнійчука, і разом з тим Ковальчук, що повинен був поновитися на посаді. Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте цю ситуацію, ваші думки з приводу всього, що відбувається? Знаєте, давайте трошечки для глядачів, для тих, хто, можливо, сьогодні нас дивиться і не знає достеменно, чи ставлений Ковальчук і відколи, від кого йде Корнійчук. Так, ситуація в обласній раді досить складна. Ковальчук був, не можна сказати, обраний, був призначений в результаті домовленості і тиску на депутатів обласної ради з боку радикальної партії. І, власне, тоді особисто Олег Валерійович приїжджав в область для того, щоб донести свою позицію для депутатів обласної ради. А Олександр Корнійчук обраний депутатом обласної ради, він представник фракції БПП. Ось, і на даний час він є діючим головою обласної ради, який перебуває в відпустці. Ваші думки, чому суд, тому що в цій студії до вас сидів найстаріший депутат Крока, Валентин Крока, який, власне, коментував цю ситуацію і абсурдність цього суду самого по собі. Ваша думка, як голова ставиться до того, що відбувається? Розкажіть, будь ласка. Завжди важко коментувати рішення того чи іншого суду, тому що насправді наші суди вже давним-давно перестали бути там гілкою влади незалежною, а більше перетворилися на політичних гравців. І на сьогоднішній день якраз ситуація з так званим поновленням пана Ковальчука на посаді, це якраз є результатом того, що суддя Сало виніс, ну, як мінімум, незрозуміле рішення. Я би сказав по-іншому, але в ефірі не буду. Так от, рішення судді Сало з однієї сторони поновило, сказало, що Ковальчук був звільнений з порушенням процедури, з іншої сторони визнав законним обрання Корнійчука. І таким чином суддя завів в глухий кут обласну раду, оскільки в неї фактично виходило два керівника. Мало того, в своєму рішенні суддя чітко прописав, що поновити пана Ковальчука на посаді має той орган і такий спосіб, який і звільняло. Тобто обласна рада має зібратися і поновити. Але хто має скликати сесію обласної ради? Чекайте, яким обласна чином рада вже вибрала Корнійчука. Так. Тоді виходить як? Противоріччя повне. Тут вона вибирає, а тут вона має звільнити, тому що суд зобов'язав. Тоді для чого депутатський корпус? Так. Таким чином у нас, я вам більше скажу, тоді нам і бюджет не потрібно, щоб депутати ухвалювали. Нехай суддя ухвалить, затвердить бюджет і все. От, власне, от абсурдність цього рішення призвела до того, що ми зараз маємо проблему ситуацію в обласній раді. Я скажу більше, оскільки, очевидно, радикальна партія чудово розуміє, що безглуздість цього рішення, яке суперечить закону навіть про місцеве самоврядування, я вже не кажу про регламент. І вони пішли абсурдним, як на мене, шляхом, такою класичною рейдерською схемою. Вони через, озброївшись даним рішенням, вони звернулися до приватного нотаріуса, який намагався внести зміни і, власне, вніс зміни до реєстру керівників державних установ. Тобто вони пішли, що обласна рада – це державне підприємство. І от директор цього державного підприємства, от вони попросили нотаріуса, і нотаріус, очевидно, не просто так, вніс зміни в цей реєстр, де зазначив, що Ковальчук є керівником цього підприємства. Коли ми дізналися про це, то я знаю, що Олександр Корнійчук так само, в свою чергу, звернувся до державного нотаріуса, аби той виправив помилку, але разом з тим звернувся до прокуратури, щоб прокуратура розслідувала ці факти. Тому що, ну, таке грубе порушення, це навіть самі нотаріуси здивовані, це не те слово, такою поведінкою даного нотаріуса приватного. Після того, в понеділок, Ковальчук, озброївшись даним рішенням, мав прийти пробувати вірватися в кабінет голови обласної ради. Однак він на це не наважився, оскільки я, до речі, хотів би подякувати журналістам, тому що вони контролювали цей процес, вони спостерігали за цим, і дякуючи ним, якраз Ковальчук не наважився вірватися в кабінет голови обласної ради. Тому от в нас така ситуація проблемна.
Скажіть, як от пересічному глядачу або мешканцю краю на оце все дивитися? Ви розумієте, це театр, спектакль. Тут маніпулюють не тільки зараз почуттями, розумієте, певних людей, амбіції чиємусь. Насамперед, маніпулюють виборцем, які більшість оцих депутатів привело до влади. Як сьогодні жити мешканцям краю? Як сприймати цю ситуацію? Кого вважати за голову обласної ради? Ну, для того, щоб зрозуміти, хто в цій ситуації, хто голова обласної ради, потрібно чітко розуміти. Голову обласної ради обирають депутати обласної ради. Так. Це їхнє виключне право. На сьогоднішній день виключним правом був обраний головою обласної ради Олександр Корнійчук. Все інше – це спроба перетворити в фарс. Тому що Олегу Ляшку абсолютно байдужа доля мешканців Рівного чи мешканців Рівненської області. Йому потрібен піар і шоу на телевізорі. І тому вони продовжують цей цирк, який вже відверто, навіть не, вже й цирком не назвеш. Тому що я погоджуюсь з вами, да, що це ганьба, коли депутатський корпус стає заручником маніпуляцій київської верхушки. Цього не повинно бути. Ми тут на своїй землі, ми повинні самі наводити цю владу. Олексій Муляренко коментує якось ці події. Він пробує впливати на ситуацію? Ну, в нас абсолютно розведені функції голови адміністрації, голови ради, апарату адміністрації, апарату ради. Тим більше, якщо ми про суди будемо говорити, то виконавча влада не втручається в судову. Але разом з тим Олексій Віталійович так само обурений цією ситуацією. Він так само переконаний в тому, що саме депутатський корпус має визначатись, хто у них є головою ради. Тим більше він був тривалий час секретарем ради, і він чудово розуміє, що без закону про місцеве самоврядування, ну, ми можемо дуже далеко зайти. Таким чином ми завтра можемо втратити і бюджет, і все, що завгодно. Ось. І тому він так само сподівається на те, що 17 червня все-таки депутати зберуться на сесію і вирішать, хто буде головою ради. Разом з тим, ми сподіваємось, що вистачить мудрості, принаймні в оточенні радикальної партії, керівництва, в оточенні керівництва радикальної партії, з тим, щоб вони все-таки ну, не переводили, перетворювали це на балаган. Ну це вже всім набридло, вже досить. Давайте будемо повертатись в законне русло, давайте будемо працювати по закону. 23:00:16, телефон до нас у студії, телефонуйте. Сьогодні гість нашої студії Сергій Мініч, радник голови обласної державної адміністрації. І наступне питання, власне, до вас буде як до радника, про те, що сьогодні хвилює краян, знову ж таки. Нещодавно у засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що на оздоровленні відмивають кошти, на оздоровленні дітей. Зокрема, начебто були проведені недостатньо легально тендера, і 8 таборів не отримують дітей, які традиційно приїжджають щоліта до них на оздоровлення. 8 рівненських саме таборів. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Ну, Можете навіть розказати, трошечки описати для тих, хто її не знає достеменно. Ну, ситуація на сьогоднішній день з оздоровленням дітей виглядає наступним чином, що справді був проведений тендер, і він, як стверджують засоби масової інформації, необ'єктивно була складена тендерна документація, в результаті чого ряд оздоровчих закладів втратили можливість оздоровлювати дітей, а всі, скажімо так, державні гроші були направлені на конкретний табір. Я хотів би... Чи два? Чи... Агатівка і Корчагінець? Так, два. Два. Ось. Всі решта, а їх багато. Так, Берізка, Джерельце, в Олександрії Сигнал, так, Експрес. Я зараз не готовий. Я не пам'ятаю, так, але 8 таборів. От, я хотів би відразу заспокоїти мешканців області про те, що власне цей тендер наразі оскаржується. І скоріше за все, що він буде анульований рішенням суду і, власне, буде проведена заново проведена тендерна процедура. Але, знову ж таки, ми говоримо про стратегічне вирішення даної проблеми. Тому що скандал з оздоровленням дітей – це сигнал, це маяк про те, що в даній сфері потрібні якісь системні зміни. І, власне, ці зміни ми проводимо. Буквально декілька тижнів тому вже Олексій Віталійович презентував спільний з громадськістю проєкт, який називається «За чесний тендер». І ми просимо громадськість контролювати не лише уже результати проведення тендера, але і всю процедуру підготовки тендерної документації. Вона абсолютно оприлюднюється вся, і з нею можна знайомитися. Мало того, юристи громадської ініціативи «За чесний тендер» вивчають цю тендерну документацію, дивляться, чи всі учасники процесу в рівних умовах.
Я сподіваюся, що такі от ініціативи, вони виправлять дану ситуацію, вони зведуть на нівець спроби там маніпулювати цими поняттями. Ви сказали, контролює громадськість. Громадськість – це хто має контролювати? На даний час є ряд громадських організацій, їх близько 5 чи 6, в тому числі це і журналісти, зокрема журналісти видання «Четверта влада», інтернет-видання, яке, в принципі, досить часто публікує якраз тендерні розслідування і розслідування в напрямку зловживань в тендерах. І от вони якраз і є ініціаторами і, власне, цього контролю. Мало того, наприклад, сайт «Наші гроші», про який там досить багато, я думаю, мешканців Рівненщини знає, от вони так само є співучасниками цього процесу. Вони так само беруть участь. Тепер ми спільно з ними проводимо тендери. Ну, це поки що пілотних два, але я сподіваюся, що до кінця року ми розширимо. Сергію, власне, ви зараз сказали, окреслили перспективу, як подолати проблему. Але проблема, вона була, так, ви окреслили, як її вирішити. А хто відповідає взагалі в області за проведення тендерів? Немає чіткої структури, яка б відповідала б за проведення тендерів. Тобто немає людини, тендер, яка немає. Не понесе відповідальність за те, що тендери були проведені неправильно. Кожна тендерна процедура від залежності від напрямку там будівництва, це управління капітального будівництва. Я зрозуміла, але в даному випадку відповідальність несе голова тендерного комітету. Гаразд, ви можете озвучити це прізвище? На даний час я не готовий озвучити, я його просто не пам'ятаю. Я зрозуміла. Але якісь покарання чекає на цю людину? Зрозуміло, що після того, як буде встановлено, що були порушення, якщо ці порушення є грубим порушенням чинного законодавства, то відповідно він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Якщо ж дані порушення є технічними і не несуть кримінального навантаження, то відповідно це буде відсторонення адміністративне покарання, тобто так? Відсторонення від займаної посади, це як мінімум, і від керування. Ми можемо взяти просто це питання на контроль і через певний проміжок часу знову до нього повернутися. Звичайно, правильно? Ласка, да. Просто щоб глядачі наші бачили реальну картину, що ось є проблема, ось є вирішення, ось винні в цій проблемі. Правильно? Так. Логічно. 23-00-16, телефон у студії, телефонуйте, говоримо з радником голови обласної державної адміністрації. Пане Сергію, сьогодні так сталося, що ми з вами обговорюємо тільки гучні справи і гучні питання. Власне, те, що хвилює мешканців краю, те, що хвилює засоби масової інформації, журналістів і таке інше. Більше півроку тому Рівненщину потрясла звістка про смерть 5-річного Миколки. Хлопчик загинув від невідомої хвороби. Вже згодом один із представників охорони здоров'я сказав, що у нього була хвороба Крона. Я думаю, що наші глядачі знають, про кого я зараз говорю, про хлопчика Миколку. Він помер, його вже немає. Але досі ця проблема і ця тематика раз у раз виринає в інтернеті. Ви розумієте, і у різних виданнях. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Чи покарали винного у смерті дитини? Ну, перш за все, що відразу практично, коли стало відомо про факт смерті, була створена комісія, яка вивчала дане питання, було встановлено причетність і завідувача відділенням, якщо пана Домановського, якщо я не пам'ятаю, ну, не помиляюся, в посаді його. От. І, власне, він був відсторонений від займаної посади, після цього правоохоронні органи відкрили на нього кримінальне впровадження, наразі триває слідство, це те, що стосується по кримінальній частині. Але я хотів би, щоб мешканці Рівненщини усвідомили всю от глибину проблеми. Да? Тобто ми зараз, на даний момент триває судові процеси про поновлення пана Думановського на посаді. Я от акцентую увагу, тобто це не кримінальна відповідальність, це пан Думановський оскаржує рішення медичної комісії щодо його відсторонення від займаної посади. В чому от абсурдність? Людина, яка довела до смерті хлопчика, наразі намагається через суд, знову ж таки, наш самий гуманний суд, поновитись на посаді. Тобто мова не йде про те, щоб йому призначити кримінальну якусь відповідальність або покарання адміністративне, навіть... розумієте? Мова йде про поновлення на посаді. Так, тобто він вважає, що його незаконно звільнили. Гаразд, ваша думка з цього приводу і думка взагалі працівників апарату державної адміністрації, депутатів, голови нарешті? Працівники апарату, я думаю, що будуть солідарні в тому, що нам потрібно робити щось з судами. Ну, не може бути такого, що людина, яка
яка фактично, яку відсторонили за те, що допустили як мінімум лікарську халатність, на даний час намагаються. Ну, це смерть. Я би навіть не сказала лікарська халатність. Це так вже навіть я не хочу про це говорити, обзивати, тому що це вже обзивання якесь. Смерть дитини допустили. Ну, розумієте, да? Це навіть не помилка, розумієте? І зараз через суд ця людина намагається поновитися. Ну, вже, до речі, двічі виринало сьогодні в нашій з вами розмові суд, що у випадку поновлення на посади голови обласної ради, що ось тут недолугість системи показує ось такі промахи, де абсолютно безсилі всі. Люди, які позиваються, думка суспільства, думка чиновників, депутатів і таке інше. Є суддя, який однобоко приймає рішення. Правильно я це розумію? Абсолютно. Раз ми вже зачепили з вами систему охорони здоров'я, я думаю, що ми продовжимо цю тему, тому що це найбільш обговорювана тема, знову ж таки, серед молоді, серед дітей, недолугість, хабарництво, халатність і таке інше. Тобто система, яка давно потребує реформування. Ваші думки з цього приводу? Ну, почнемо з того, що коли голова прийшов на посаду, він представив власне свою команду і гуманітарним напрямком опікується пані Ботичук Кривко Світлана Кириліна. З однієї сторони, це людина не нова в галузі, з іншої сторони, вона є представником України в Європарламенті, і тому вона чудово бачить те, як виглядає та чи інша галузь в Європі. І вона однозначно заявила ще тоді під час представлення про те, що от галузь охорони здоров'я, так само як і галузь соціального захисту, вони потребують змін, потребують реформування. І в першу чергу потребує реформування саме охорона здоров'я. В цьому напрямку ми досить активно працюємо, багато розробляємо проєктів. Зокрема, напевне, чули, мешканці знають про те, що якраз в тій самій дитячій обласній лікарні за ініціативи головного лікаря Віталія Бойка, за що йому велика хвала, тому що він наважився на цей крок, спільно з громадськістю, яка так само не залишилась байдужою в даній ситуації, були внесені зміни в статут закладу, і всі прийоми на роботу будуть здійснюватися лише на конкурсній основі. Це такий пілотний проєкт, спроба якби, да, дещо змінити підхід до формування штату персоналу лікарні. Окрім цього, на даний час на Рівненщині працює, Рівненщина є одна з 8 областей, де працює проєкт Світового банку, який покликаний реформувати первинну ланку медицини. Тобто ми говоримо про сільські ФАБи, вони будуть перетворені в сільські амбулаторії. Це цілий комплекс заходів, на це Світовий банк нам виділяє 25 мільйонів, і це починаючи від 25 мільйонів доларів. Це починаючи від реконструкції самих лікарень, ну, самих ФАПів, так, і закінчуючи закупкою нового обладнання, підготовкою фахівців і так далі. Тому тут є над чим працювати, ми рухаємося в цьому напрямку, ми багато розробляємо проєктів, сподіваюся, що вони принаймні в якомусь певному пілотному вигляді почнуть працювати, і якщо буде позитивний результат, то ми його будемо розширювати на всю область. Тобто ви вважаєте, що ось такий підбір фахівців допоможе ліквідувати проблему хабарництва, наприклад, халатності? Принаймні при влаштуванні, от багато хто читати можна в пресі про те, що при прийомі на роботу того чи іншого медсестри, лікаря, там дають хабарі чи ще щось. Якраз от проти цього ця система допоможе. Крім того, мені дуже подобається, я сподіваюся, що нам вдасться впровадити це в Рівненській області, досвід Одеської та Полтавської областей, де запровадили так звані електронні черги в лікарнях з оцінкою лікарів. Тобто кожен пацієнт, який лікувався в того чи іншого лікаря, він виходив від лікаря і давав свою оцінку діяльності того чи іншого лікаря. І після цього так само вони скасували так зване закріплення. Це європейська система. Так. За цією системою діє більшість банків, які оцінюють своїх працівників так через клієнтів. Так само зараз в ЦНАПі, наприклад, є ця система, і ми її сподіваємось розширити на медичну галузь. Так само це я десь там привідкриваю завісу, тому що це ще вночі абсолютно сира тема. Ми її допрацьовуємо і так само будемо впроваджувати. Це так само десь зменшить складову корупційну, тому що людина, яка вийшла від лікаря, вона буде оцінювати, чи там вимагав від нього хабар, чи не вимагав і тому подібне.
Сергію, власне, наша розмова добігає кінця. Я думаю, що за цей проміжок часу, доки триває наша програма, ми встигли з вами висвітлити дуже масу питань, я думаю, корисних для наших глядачів. І от на завершення я би хотіла от просто від вас, як від людини, кілька приємних слів для краян, як їм жити далі в сучасних реаліях. Насправді вони дуже складні. Друзі, насправді, дійсно, час, в який ми живемо, досить складний, дуже непростий. Зараз не можу згадати, хто з великих, але сказав, що не дай Боже жити в час змін. І от, власне, ми зараз живемо цей час. І я би хотів побажати, перш за все, кожному з нас мудрості, терпіння і розуміння того, що не все так погано. Ми намагаємося щось робити, можливо, це десь ми не доносимо до кінця розуміння того, що ми робимо. Але ми намагаємося змінювати, намагаємося закласти ті підвалини, які навіть коли ми підемо з адміністрації, залишаться, і це вплине на якість життя кожного мешканця області. Спасибі вам. Ну що, час змін триває, давайте будемо жити, будемо посміхати один одному. І основне – не бути байдужими до всього, що навколо відбувається. На все добре.